«Будьмо уважні, – сказав Господь, – глядіть, щоби ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного, бо Син Чоловічий пішов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець, і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж 99, що не заблудили. Так само й Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завиниться проти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, що всяка справа погоджувалася за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві, коли ж не хоче слухати церкви, нехай буде для тебе, як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них». Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Коли хтось має 100 овець, і одна з них заблудила, чи він не лише 99 у горах і не піде шукати ту, що заблудила? На перший погляд, дорогі в Христі, може виглядати, що для Господа 99 овець не такі важливі, як ота одна. Проте для Бога немає більше важливих чи менше важливих людей. Для Нього всі однакові важливі, усі цінні. Але ця розповідь з Євангелія, ця притча показує іншу річ. Богові важлива кожна людина. Для Нього важливе навернення кожного. Отже, йому важливий кожний з нас. Можливо, з боку людей ми не відчуваємо своєї цінності, важливості, але не так є з боку Бога. Люди нас забувають, не звертають на нас увагу, але для Бога ми завжди цінні. І навіть тоді вважаємося цінні, коли робимо зло чи гріх. А ще більше цінні, коли навертаємося, усвідомлюємо своє становище. Тож яку важливість і цінність ми маємо в очах Господа? Такої не маємо навіть у своїх очах. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докри йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Повернути і напоумити його, коли він помиляється, означає допомогти йому на шляху віри. Братнє напоумлення здійснюється поетапно, віч на віч, у присутності одного або двох перед Отцем Церкви. Делікатність із любов'ю, але і з твердістю, аж до крайнього наслідку. Коли ж не схоче слухати і церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Піди і докри йому віч на віч. Делікатність,
є першим правилом у братньому напоумленні. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Мається на увазі закликати, опам'ятатися людину, яка вже була готова відійти від спільноти, чи от-от мала бути з неї виключена. Візьми з собою ще одного або двох, щоб всяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків. Не потрібно його ненавидіти. Коли ж не схоче слухати і церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Інакше кажучи, не цікався ним більше, він сам себе виключив, і ти більше не несеш за це відповідальності. Без сумніву, нелегко з людиною, яка чинить помилки, говорити делікатно. Ісусе, навчи мене напоумляти і застерігати брата, виявляти до нього таку ж любов, як до себе самого, і знову даруючи йому свою довіру і дружбу. Навчи мене розуміти, що кожен з нас є по-своєму душпастир іншого. Бо той, хто каже, як Каїн, хіба я сторож брата мого, уже його убив. Отче святий, ти даруєш нам усе у своєму сині. Дай нашій спільноті все більше жити правдою любові і любов'ю правди, щоб через нас для всіх людей сіяло світло твого обличчя. Амінь. Слава Ісусу Христу!